Ще недавно здавалося, що Volkswagen має цілком зрозумілу і стійку траєкторію. Масштаб, пізнаваність, налагоджені процеси – все це десятиліттями працювало як годинник. Але ринок зараз, а особливо у сегменті електромобілів, змінюється швидше, ніж до цього звикли навіть найбільші автоконцерни. І сьогодні стає очевидним, одного тільки імені вже недостатньо, щоб утримувати колишні позиції. І так, майже 9 мільйонів проданих автомобілів за рік – результат, який мав би виглядати впевнено для німецького автогіганта. Але якщо придивитися, втрата частки ринку та падіння продажів в ключових регіонах говорить про інше. Особливо це помітно в Китаї. Там за останні роки правила гри помітно змінилися. Локальні виробники не просто наздогнали, а багато в чому задали темп. BYD, Geely, Li Auto, NIO та XPeng – це вже не альтернатива, а повноцінні лідери, які швидко нарощують аудиторію та диктують очікування покупців. У такому середовищі навіть великим міжнародним брендам доводиться знову вчитися бути актуальними. У цьому контексті поява ID UNYX 08 виглядає не просто як чергова новинка, а спроба перезапуску. Модель, орієнтована насамперед на китайський ринок, помітно відрізняється від звичних європейських моделей Volkswagen і в дизайні, і в філософії. І судячи з того, як компанія подає цей кросовер, йдеться не так про розширення лінійки, як про перевірку нової стратегії в умовах, де ціна помилки зараз особливо висока. Щоб зрозуміти, звідки узявся ID UNYX 08, достатньо подивитися на цифри. Ще недавно Китай забезпечував понад третину всіх продажів народних автомобілів. Але за останні пару років ситуація почала змінюватися, і не на краще. А за підсумками 2025 року частка присутності на ринку взагалі просіла з більш ніж 12 до 10,9%. І незважаючи на десятиліття роботи у Піднебесній, бренд почав швидко здавати позиції саме у сегменті електромобілів. Моделі типу ID4 і ID UNYX, побудовані на глобальній платформі, не змогли зачепити місцеву аудиторію. Китайський покупець сьогодні розбалуваний технологіями. Йому мало просто добре зробленої машини. Він чекає на цифровий досвід, який буде на крок попереду. На цьому тлі глобальний продукт марки виявився надто універсальним та недостатньо цікавим. У результаті, як відповідь на виклик ринку, було створено спільне підприємство Volkswagen разом з XPeng, компанією, яку в Китаї вважають однією з найтехнологічніших. З боку XPeng – 800-вольтова архітектура, сучасна електроніка, продвинуті помічники та досвід роботи зі штучним інтелектом. З боку Volkswagen – інженерна школа, контроль якості та вага глобального бренду. Саме з цієї співпраці і з'явився ID UNYX 08. Зовнішність новинки вперше показали ще у листопаді 2025 року, і вже тоді дизайн викликав чимало обговорень. Без фірмового шильдика впізнати у цьому автомобілі Volkswagen справді непросто. Звична німецька стриманість тут майже не читається. Вузькі підняті денні ходові вогні, роздільна оптика та висувні дверні ручки разом із безрамковими дверима швидше нагадують сучасні китайські електромобілі, ніж класичні моделі Volkswagen. Але варто відзначити світлотехніку. Тут використовується матрична система з 16 пікселів, яка у зв'язці з автоматичним керуванням дальнім світлом у реальному часі аналізує дорожню ситуацію та коригує світловий пучок, щоб не сліпити інших учасників руху. Ходові вогні та задні ліхтарі теж зроблені складніше звичайного. Інтерактивні світлодіоди з більш ніж 400 елементів та лазерне гравіювання кристалів. А ще цікава деталь – силует вовка у третьому стоп-сигналі, який відсилає до походження бренду. Габарити кросовера значні. Довжина рівно 5 метрів, ширина – 1954 мм, висота – 1688. Колісна база – 3030 мм. І це один із тих показників, які виділяють модель на тлі бензинових моделей марки цього ж класу. Електрична платформа дозволила максимально розсунути осі, збільшивши місце у салоні. Споряджена маса варіюється від 2190 до 2360 кг.
а колеса можуть бути на 20 або 21 дюйм. Дорожній просвіт поки не розкритий, але відомо, що версія з повним приводом отримала двокамерну пневмопідвіску з ходом 100 мм та амортизатори з електронним керуванням CDC. Шасі побудовано за перевіреною схемою. Спереду – двоважелева незалежна підвіска, ззаду – 5-важелева, гальма, 4-поршневі супорти Brembo з подвійним приводом. Налаштуванням шасі, кермового управління та контролем якості займалися виключно німецькі інженери. Крім того, за заявою виробника, кросовер пройшов випробування на довговічність із сумарним пробігом близько 3,5 мільйонів кілометрів у різних кліматичних умовах, що має підтверджувати його надійність у довгостроковій експлуатації. Інтер'єр нового електрокросоверу ще раз показує, наскільки по-різному в різних регіонах сприймають автомобільні технології. У Volkswagen зазначили, що якщо в Європі, як і раніше, цінують звичні фізичні кнопки та зрозумілі тактильні елементи управління, то в Китаї все частіше роблять вибір на користь великих екранів, цифрових інтерфейсів та розширених онлайн-функцій. Тому у новому ID Unix 0.8 передня панель майже повністю позбавлена звичних перемикачів. Все тут віддано під цифрові рішення. Два 15-дюймові дисплеї з роздільною здатністю 2,5К беруть на себе основну частину управління функціями автомобіля. Окремо винесена 10-дюймова цифрова панель приладів. При цьому повністю від кнопок не відмовилися, вони залишилися на кермі і дверних панелях. На центральній консолі розташовані дві бездротові зарядки для смартфонів, а в підлокітнику компактний бокс з функцією охолодження та підігріву напоїв. Для любителів якісного звуку передбачена аудіосистема з 20 динаміками. Інтер'єр пропонується у 3 кольорах – чорному, білому та світло-блакитному, з використанням золотих елементів в обробці салону та амбієнтного підсвічування. Сидіння оздоблені шкірою наппа та оснащені електрорегулюванням. Крісло водія налаштовується в 10 напрямках, пасажирське – в 14, включаючи висувну підніжку для ніг. Є 10-точковий масаж, а також підігрів та вентиляція. Для пасажирів другого ряду передбачені складні столики, вбудовані у спинки передніх сидінь. Спинки регулюються нахилом до 125 градусів, а також доступний підігрів. Панорамний дах величиною 1,74 метри – один з помітних елементів салону. Він оснащений системою інтелектуального затемнення із 10 рівнями прозорості. Ступінь тонування регулюється голосом або через сенсорний екран. Багажник пропонує 766 літрів простору, якщо вантажити до стелі. А якщо скласти сидіння другого ряду, простір збільшується до 1845 літрів. Під капотом, а точніше під днищем у вісімки, прихована 800-вольтова архітектура, яка відповідає за швидку зарядку та загальну ефективність силової установки. Модель запропонують у кількох версіях. Базова – задньопривідна, з одним електромотором потужністю 313 сил. Для неї передбачені два варіанти літій-залізофосфатних батарей від Kettle на 82,4 або 95 кВт-годин. Запас ходу залежить від акумулятора і становить приблизно 630 або 730 км за китайським циклом. При цьому заявлене споживання енергії – 14,6 кВт-годин на 100 км. Старша версія вже з повним приводом і віддачею 503 сили. Вона комплектується батареєю на 95 кВт-годин і здатна проїхати до 700 км на одному заряді при витраті близько 15,5 кВт-годин на 100 км. Поки деталей про потужність, час швидкої зарядки та динаміку немає. Відомо лише, що максимальна швидкість – 200 км на годину. Завдяки співпраці з Xpeng автомобіль отримав 26 високоточних датчиків, розміщених по всьому кузову, а також передню і задню камери.
У результаті тут реалізований автопілот рівня 2++. Він може працювати як на трасі, так і в міському потоці, підтримує функції автоматичного паркування та має вбудований штучний інтелект. Окремо варто згадати режим запам'ятовування маршруту. Автомобіль може запам'ятати шлях довжиною до 100 метрів і потім, за натисканням кнопки, точно повторити його заднім ходом. Це може бути корисно, наприклад, коли потрібно вибратися з вузької вулиці або двору. За обчислювальну частину відповідає два чіпи NVIDIA Turing із сумарною продуктивністю 1500 ТОПС, які працюють у парі з автомобільним процесором Qualcomm Snapdragon 8295P. Подібна конфігурація вже використовується, зокрема, в Xpeng G9 і загалом показала себе стабільною та досить плавною в роботі систем. Попередні продажі ID Unix 08 стартували вчора, 26 березня, а перші повноцінні поставки очікуються протягом найближчих кількох тижнів. Електричний кросовер пропонується в діапазоні цін приблизно від $34 700 за базову версію до $43 400 за топову комплектацію. Що стосується перспектив виходу моделі за межі Китаю, то Volkswagen зараз позиціонує 08 як модель, орієнтовану виключно на китайський ринок, і про глобальну експансію офіційно поки що не повідомляє. Ось і все на сьогодні, друзі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ваша підтримка надихає на нові цікаві відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте повідомлення, ставте вподобайки, щоб жодне автооновлення не пройшло повз. А в коментарях обов'язково залиште свою думку. Ми завжди раді спілкуванню. І не забудьте поділитись цим відео з друзями. Ще раз дякуємо за перегляд і скоро побачимося.